Сучасна вулиця Ленінська до революції складалася із двох вулиць – Успенської та Петербурзької, котра після 1914 року була перейменована на Петроградську. Ці вулиці – одні з перших у Луганську. Їхня закладка почалася водночас з заснуванням Луганського ливарного заводу наприкінці XVIII століття. Спочатку тут розташовувалися хворостяні казарми для робітників. Із середини XIX століття змінюється статус вулиць. Успенська та Петроградська стають центральними вулицями Луганська, улюбленим місцем прогулянок городян. На початку ХХ століття вулиці були забруковані, на тротуарах встановлені дерев'яні електричні стовпи. Тут розташовувалися будинки заможних людей. Будівлі були двох-триповерховими. Перші поверхи, як правило, здавалися під різні контори, магазини, перукарні, ательє, готелі і ресторани. А на верхніх поверхах проживали хазяї або здавалися кімнати. Відомо, що на початку ХХ століття на Петроградській приймали 15 лікарів, 5 кравців, працювало більше 10 продуктових магазинів. У кожної із цих старих будівель є своя історія. Стіни старих будинків багато чого бачили і багато чого пам'ятають. Сьогодні ми розповімо вам про кілька будинків, які збереглися на Ленінській з дореволюційних часів. Почнемо ми з будівлі, у якій зараз розташовується аптека. Цей будинок і нині виглядає охайно. Якщо б всі будівлі старого центру були приведені до ладу, то дивися, до Ленінської повернулася первісна краса і затишок. Повернемося до будівлі аптеки. Відомо, що до революції цей будинок належав родині Поваркових. Про хазяїв будинку відомо зовсім небагато. Этот дом принадлежал семье Поварковых. Иван Иванович был общественным деятелем, и в 1894 году он уже был членом управы. А в 1904 году был избран закрытым голосованием в совет ремесленных классов при четырехклассном Луганском училище на трехлетний срок. По сословию он был сельский обыватель. Его жена Татьяна Михайловна, она содержала при доме магазин, в котором торговала клеенками, стаканами и многим другим. Их дочь, по-видимому, закончила, имела высшее образование и в советское время преподавала в первой рабочей школе, преподавала русский язык и историю культуры. В 20-х годах 20 века дом, как и многие другие дома Луганска, были национализированы. В доме размещались различные конторы. В 30-х годах 20 века в здании размещалось предприятие «Луганскуголь», а в 50-х – оптика, и в 60-х, предположительно, годов здесь уже находилась аптека. На улице Ленинске много старых будинків. У Музее истории и культуры Луганска є інформація про дореволюційні будови, про хазяїв, про заклади, які там перебували. Але, на жаль, найчастіше історики просто не можуть визначити, де знаходився той або інший будинок. Це пов'язане з тим, що нумерація будинків на Ленінській постійно змінювалася. Спочатку Петроградську та Успенську з'єднали в одну вулицю. Потім, після Великої Вітчизняної війни, коли місто сильно постраждало після бомбувань і зникло з лиця землі багато будівель, на відновленій Ленінській знову помінялася нумерація будинків. От і виходить, що інформація в музеї є, але визначити місце знаходження того або іншого будинку неможливо. Що ж, давайте продовжимо екскурсію по старих будинках вулиці Ленінської. Зараз ми зупинимося біля будинку, що наприкінці 19-го, початку 20-го століття був безумовно прикрасою вулиці Петербурзької. Отже, будинок братів Келеєвих. Этот дом принадлежал братьям Келеевым. К сожалению, имена братьев неизвестны. Однако, по архивным данным, мы знаем, что братья содержали
кофейную, выпекали торт на заказ, во дворе здания находилась пекарня, а несколько помещений сдавали в наем. В разное время это были арендаторы Чехіров, Федоров, гостиница «Россия». Як ви бачите, зараз цей будинок виглядає сучасно. Але все-таки він втратив колишню красу. Немає більше розкішного фасаду, вишиканої літнини, лише напівкруглі вікна нагадують про те, що ця будівля – будівля не сьогоднішнього дня. В годы гражданской войны в здании разместился временный госпиталь. После национализации домостроений в советское время, в 20-х годах, в здании был размещен исполком. Позже, тоже в 20-х годах, здесь разместился также и ЗАГС. В ночь с 21 на 22 марта 1922 года в здании был сильный пожар. Особенно пострадала та часть здания, в которой находился ЗАГС. На нашу удачу архив удалось сохранить. И мы теперь всячески пользуемся этим архивом при исследовании из истории города. В 1924 году в здании была размещена поликлиника, а само все здание было передано ведомству здравоохранения. В 30-х годах, помимо поликлиники, в здании был размещен Красный Крест. Эта организация в основном занималась медицинско-просветительской работой. Они выпускали различные плакаты на медицинскую тему об оказании первой медицинской помощи. Они проводили лекции, ездили с лекциями по деревням. Навпроти будинку братів Килеєвих проживав і працював самий модний фотограф того часу. В даний момент ми знаходимося возле дома, который до революції принадлежав некому Рейну. Однако сейчас мало хто пам'ятає этого человека и очень хорошо и сейчас помнят семью Матусовских. Не только великого поэта Михаила Матусовского, но также и его отца, фотографа Льва Моисеевича Матусовского. Его фотоателье находилось в этом доме. И к нему было не просто так попасть. Он, как считалось, в городе был самым лучшим фотографом. Можна згадати, що були часи, коли за квитками в кінотеатр потрібно було вистояти черги. Луганчани пам'ятають кінотеатр «Комсомолець», у якому було три зали, де водночас демонструвалися різні фільми. Але, напевно, не всі знають, що до революції в цій будівлі теж розташовувався синематограф. В конце 19-го, начале 20-го века особой популярностью не только в нашем городе, но и во всем мире пользовалось кино. В то время кинотеатры называли электробиографы. На улице Петербургской находилось два – художественный и «Прогресс». В данный момент мы находимся возле здания кинотеатра бывшего «Прогресс». В 20-х годах он был переименован в кинотеатр «Ким», а в советское время люди его больше знают как кинотеатр «Комсомолец». Наприкінці екскурсії по Старому Луганську ми згадаємо про будинок, якого давно вже немає. От на цьому місці, де зараз розташовано пам'ятник Миколі Холодилину, на початку ХХ століття був побудований гарний чотириповерховий будинок, власником якого була людина на прізвище Дворников. Мы сейчас находимся на улице Ленина, бывшая улица Петербургская, позже Петроградская. На углу находился дом Дворникова. К сожалению, о самом этом человеке ничего не известно. Будем, конечно, в дальнейшем исследовать его биографию, но о самом доме кое-что известно. В 1917 году здесь находилось Ленинсербское уездное воинское начальство. А в 1918 году уже располагались мировые судьи. К сожалению, это продлилось недолго, так как после революции многие дома постепенно национализировались, и в 20-х годах в этом здании располагались уже судебные участки. В 30-х годах 20 века увеличилось количество советских учреждений. И многим учреждениям, располагавшимся ранее в домах, пришлось потесниться. Так случилось и с этим домом. В 30-х годах здесь уже работали помимо суда, прокуратура, и частично несколько комнат были отданы под медицинское общежитие. Старожилы Луганска згадують, що перед самою війною
На першому поверсі будинку Дворникова розташовувалися три магазини. На розі була галантерея, поруч – булочна, у якій продавалися чудові еклери, що таяли в роті. Ще – м'ясний магазин, стіни якого було викладено білим кахлем, і на гачках висіло безліч видів ковбаси. Під час війни будинок було знищено, і згодом він не відновлювався. А в 1996 році на цьому місці було відкрито пам'ятник першому міському голові Луганська Миколі Холодилину. Мені кажется, это символично, так как Холодилин, он всячески старался сделать город красивее. И на месте разрушенных домов, в частности этого, сейчас находится памятник Холодилину, человеку-патриоту, выдающемуся человеку, о котором, кстати, очень многие сейчас забывают. Ви звернули увагу, що, розповідаючи про власників дореволюційних будівель, ми не показали жодної фотографії. Їх просто немає. Це пов'язане з тим, що у період Великої Вітчизняної війни під час евакуації дуже сильно постраждав обласний архів. Пропали багато документів, які б могли пролити світло на історію нашого міста. Возможно, очень много фотографий находится сейчас в семейных архивах. Мы просим людей, пожалуйста, приносите в музей. Эти фотографии будут представлены на всевозможных выставках. Эти фотографии будут помещены в экспозицию. Мы по крупицам собираем фотографии, связанные с историей города до революции. Но, к сожалению, на сегодняшний день мы не располагаем в достаточном количестве. Співробітники музеїв по крупицях збирають інформацію про минуле Луганська, досліджують сотні архівних документів, літературних джерел, збираючи всі факти як мозаїку, в єдине ціле. На це йдуть роки. Наприклад, для того, щоб знайти інформацію, проаналізувати і скласти історичну довідку про будинок Поваркових, пішло 3 роки. Будинок Дворникова – 1,5. Вивчення будинку братів Килеєвих зайняло цілих 6 років. І, напевно, можна сказати, що вулиці, старі будинки Луганська зберігають ще багато таємниць.